То що робимо її наразі теж в дабл? Та її треба в дабл. Це має бути ритм. Там пауза, да? Треба дописати в кінці переборчик, да, на серединці. Я буду писати на ній. Так. Але типу, мені його треба згадати, я хочу його послухати в кінці. Ти знаєш, візьми гітарку там все собі типу шпілю. Да. Краще, але поки нема. І закінчував на цій. Гаррі Мур, блядь. Гарік. Гаррі Мур. Яке це місце? Добре. Да, на цьому датчику краще.